Oh, sorry.
Ukrainian
wanna, and you do the English or? You do the Ukrainian and I'll get people to do English. Or if you want father and the week? That's all right, I'll get into the English. I've got that there set, not 30. Yeah, yeah. Which one you've got? The Winslet. Yeah, it's got a little stick of paper. Blahoslovevo de Cocodillo. Слава Ісусу Христу! Як вже вчора я оголошував, що є збірка замість квіти на могилу, не є призначена на потреби катедри і на Caritas Україна. Пожертви збирають Тарас Моравський, Гриць Моравський, Фелікс Фігурик, Ганя Полотайко. Вони готові, щоб ви до них підійшли сьогодні. Можливо, найкраще було під кінець Кристини Бел. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, завжди нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь.
людська насолода буває вільна від печалі, якого слава стоїть на землі незмінно. Усе від тіні слабше, усе від снів облудніше. Одного мить, і все це смерть забирає, але в світлі Христа лиця Твого і на солоді Твоєї краси. Кого Ти вибрав, єси упокой, я чоловіка любив. Чередою, коли роздумую про смерть і бачу в гробі лежачу на образ Божий утворену ношу красу, неподібну, безславну, без вигляду, о чудо, що звичайно сталося з нами, як ми передані тлінню, як злучилися зі смертю. Воістину, як написано, велінням Бога, що подає упокоєння, спочилі у царстві Твоїм. Коли прийдеш, пом'яни нас, Господи, блажені Боги духом, бо їх є царство небесне. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні, спрагнені правди, бо вони насидяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Блажені вигнані за правду, бо їх є царство небесне. Блажені ви, коли зневажатимуть вас і виженуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво, мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Безначальне родження і походження поклоняюся Отцеві, що родив Сина, славлю рожденого. Оспівую з Отцем і Сином рівносяйного Духа Святого. І нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як ти, Діво, даєш молоко із грудей твоїх, як годуєш ти того, хто годує творіння. Бо знає той, що виточив воду з каменя, жили водяні для спраглих людей, як написано. Прийшов час служити Господеві, Владико, благослови. Благослови Бог нас завжди, всяк час, віки вічні. Помилися за мене, Владико. Хай Господь на праве стопи Твої. Помили мене, Владико, чи Ти. Хай Боже, Бог, у царстві цим завжди, всяк час, віки вічні. Амінь. Господи, Боже, мій віка. Благослови, Владико! Господи, царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, всяк час, і навіки вічні. Амінь.
In peace, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For the peace from on high, for the salvation of our souls, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For peace throughout the world, for the well-being of God's holy churches, and for the unity of all, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For this holy church, for all who enter it with faith, reverence, and fear of God, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For our most holy universal Pontiff Francis, Pope of Rome, for our most blessed Patriarch Sviatoslav, for our God-loving Bishop Peter, for our God-loving Bishop Mikola, the Reverend Priesthood, the Diaconate in Christ, and all the clergy and the people, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For our nation under God, for our government, for all the military, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For this city, for every city and country, and for the faithful who live in them, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For favorable weather, for an abundance of the fruits of the earth, and for peaceful times, let us pray to the Lord. Господи, for the seafarers and travelers, for the sick and the suffering, for those held captive, and for their salvation, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. For the servant of God, Anna, and her blessed memory, and for the forgiveness of her offenses, voluntary and involuntary, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. That she may stand blameless before the awesome tribunal of Christ, and may gain entry into the land of the living, the place of light where all the just repose, let us pray to the Lord. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хри нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречесту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіми святими, помінуйте самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо тобі належить усяка слава, честь і покоління, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Добре в нас прославляти Господа і співати ім'ї Твоєму все вічні. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, звіщати вранці милість Твою, ночами Твою вірність. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Поправи, Господь, Богу наш, і маємо правди. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцу і Сину, Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний і творити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Троїці, рівно славим Отцем і Святим Духом, спаси нас. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Help and save, have mercy and protect us, O God, by your grace. Remembering our most holy and immaculate, most blessed and glorious Lady, the Mother of God and ever Virgin Mary, together with all of the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Бо ти, благий чоловік, любець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіть радісно, заспіваймо Господеві,
Воскликни, Боже, спаси Тебе нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивах співаємо Тобі, алелуя. Прийди з похвалами перед обличчя Його, і псальмами воскликни Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивах співаємо Тобі, алелуя. Let's pray for the consecration. See, see these prayer in every same chance. Spasen na Sinu Boži, u svijetih divnite spivajmo Tobi, aleluja. Premudrist prosti. Prijde poklonimся i prepadim do Hrista. Spasen na Sinu Boži, u svijetih divnite spivajmo Tobi, aleluja. Помяни, Господи, я благий рабу Твою, і все, що в житті нарішила прости, бо ніхто не є безгрішний, тільки Ти, що можеш і померлій дати упокій. Глибиною мудрості чоловіку любно все управляє, і корисне всі подиєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душу раби Твоєї, бо на Тебе оповання поклала, Творця і будівника, і Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти святим упокой, Христе душу раби Твоєї, де немає болізні печолі і зіткання, але життя безконечне. І нині повсякчас, і навіки вічні, амінь. Тебе істинний пристановище маємо, і молитви не чому сприятливу до Бога. І яко утвердилися Богородице, безневісна, вірний спасіння. Прослив дико час Тричатого. Бо Ти, Святий, Се Боже наш, віславославимо, почуй Сину і Святому Духу ним, по всяк час, віки віч. Амінь. Святий Боже, святий Хрипі, святий безсмертний, Бога милуй нам. Святий Боже, святий Хрипі, святий безсмертний, Бога милуй нам. Святий Боже, святий Хрипі, Благослови велике гарне сидіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий безсмертний, Бога милуй. Святий Боже, святий хліб, святий безсмертний, Бога милуй. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні, Боже, на Богу, на яку йдеш, нині душе, бо тобі приготовлене, місце упокоєння, до тебе, Господи, взиватиму, Боже мій. Щоб ти відвертався, ти мовчки від мене. Блажена Бога, на яку йдеш, нині душе, бо тобі приготовлене, місце упокоєння. Премудрі, до слонян послання, Святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Не хочемо,
щоб ви не знали, що до померли, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. О, якщо ми віруємо, що як Ісус умер і воскрес, так і ти, що уснули в Ісусі, Бог приведе з ним. Бо це вам кажемо словом Господнім, ми, що живемо, що лишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що уснули. Бо сам Господь наданий знак, на голос Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли в Ісусі. Потім же ми, що лишимося при житті, будемо разом з ними взяті на хмару поповіння, на зустрі Господеві, Прослива, і так завжди з Господом будемо. Алілуя, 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 алілуя. Прийняв ти, Господи, і пам'яті з роду вирі. Алілуя, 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 алілуя. Премудрість прости, весла Христова Євангелія, мир всім. Духові Твоєму. Від Івана Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, які до нього прийшли. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене, і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день. Lord said to those who came to him, I myself am the bread of life. No one who comes to me shall ever be hungry. No one who believes in me shall ever thirst. But as I told you, though you have seen me, you still do not believe. All that the Father gives me shall come to me. No one who comes will I ever reject. Because it is not to do my own will that I have come down from heaven, but to do the will of him who sent me. It is the will of him who sent me that I should lose nothing of what he has given me, rather that I should raise it up on the last day. Слава тобі, Господи, слава тобі.
on behalf of the parish and the eparchy, I would like to offer my sincere condolences to all of you children, grandchildren, great-grandchildren, family and friends on the loss of your beloved mother, Baba, great-grandmother, Anna Moravski. I can assure you that she's not only your Baba, but she was a Baba to all of us in the community as well. I can assure you she was just not an old-fashioned person who we happen to be related to. She was a true child of God. I've recognized that from the very beginning when I first got to know her about 25 years ago. I don't know if you noticed, but whenever I came to family meals, I always tried to sit next to her because I knew that she was a good and holy person, and I just wanted to always acknowledge that. Yes, she loved her family, and but she was at the same time a very good teacher. Not a formal teacher, but a Christ-like teacher who taught by example. It would be very wise for those who really knew her to spend some time thinking and praying about what she has taught us. Reflecting on the life of Anna, I was led to 2 Timothy chapter 3, verses 10 to 14. Timothy says this to those whom he loved. You have followed closely my teaching, my conduct. You have observed my resolution, fidelity, patience, love, and endurance through persecutions and suffering. You have, for your part, remained faithful to what you have learned and believed because you know who your teachers were. We all love our parents and our grandparents. When we were young, we loved them very much and did exactly as they taught us. We went to church with them, we prayed, we served in the community. We knew who our teachers were. As we grew older, we developed minds of our own and sometimes forgot what our teachers were saying to us and perhaps forgot to keep on following their example any longer. Anna has remembered to her dying day what her parents have taught her. The very last food that she ate on this earth was the Holy Eucharist, the heavenly banquet, which was the body of and blood of Jesus Christ. She, at 99 years old, said goodbye to this world and entered eternal life where she will be forever. There we will meet again and share with her at the banquet which has already been prepared for us as well. In our Christian community, we have had many good examples of God's children who have been faithful. Anna is only the last one who has died and has been faithful to Christ until the very end. She comes from a long history of parents and grandparents who over the last 1,000 years have never left the Ukrainian Catholic Church, a church which God has chosen us to be members of. This continuity of faith and tradition has been passed on to us because our salvation comes from the sharing of our daily life and community life with others. Anna would never want to break this connection. Actually, none of us do. We gather here to remember, to celebrate the grace that we have had to be part of her family of believers. We thank God, as St. Timothy says, for the teaching, conduct, resolution, fidelity, patience, love, and endurance that she has shown. May she rest in peace. Вічная її пам'ять. Thank you.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Божий, Отцю наших, молимо тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо за Святійшого Вселенського Кирилла Франциска Папа Римського, за Блаженнійшого Патріарха нашого Святослава, за Боголюбивого Єпископа нашого Кир Петра, за Боголюбивого Єпископа нашого Кир Миколи, за тих, що служать і послужили в Святому Храмі цьому, і за отців наших духовників, всіх ухрестів, братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ще молимо за Богом бережний народ на заправлінні і за все воїнство. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милости, за тих, що творять на милостиню і за всіх православних християн. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за покій душі померлої слугині Божої Анни, і щоб проститися її всякому прогрішеному, добровинному і недобровинному. Щоб Господь Бог усилив душі її, де праведні спочивають. Милости Божі, Царства Небесного, відпущення гріхів її у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просим. Господеві, помолімся. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій померлої слуги Твоєї, Анни Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Тільки вірні і ще, мир Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Премудрість. Щоб підтворити Твій зач, Божен, бій славу, усилали, Отцю і Сину, і Святому Духу, не будь всяк час, на віки вічні. Благослови, декілька діла. Oh.
Чи тим вище, що більше свяче сакнився з мені, печаю. Чи тим вище, славі не мені спора на звичайне, алелуя, алелуя, алелуя. Всіх вас, православних християн, хай благословит Господь Богу царстві Твоїм, завжди нині і повсякчас і навіки вічні. Святійшого Вселенського архієрея Франциска Поперимського, заблаженнішого патріарха Святослава, боголюбивий єпископа Кир Микола, весь священичий діяч в нашій чин, Богом бережене народне сповідання і світського добродіяння чистого храму Сего, і всіх вас, православних християн, на просить Бога по царстві своєму, завжди не їх усяк час на віки вічні. Амінь, щоб і царя всі ми прийняли, чая у славі невидимо супроводять анельські чини. Алилуя, алилуя, алилуя. Let us complete our prayer to the Lord. For the precious gifts that have been presented, let us pray to the Lord. For this holy church and for all who enter it with faith, reverence, and fear of God, let us pray to the Lord. That we may be delivered from all tribulation, wrath, and misfortune, let us pray to the Lord. Through the mercies of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your most holy, good, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Merci. Let us love one another so that we may be of one mind in confessing. Двері, двері в премудрості, будьмо уважні. Віри в єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Ім єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Бога, народного перед віками, світло від світла, істина від Бога, істина, зроджена на нас, створена єдина сущностю Духа, то все сталося. Він за нас, людей нашого радісного сіння, пішов із небес. І поплатившись Духа Святого, Марії Віри, стався чоловіком. І був розп'ятий за нас на Понтія Пілата, і страждав, і був похований. І воскрес третій день згідно з Писанням, і возвісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде славу сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Божого, що від Отця і сходить, що до тебе сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдиний святособорний апостольську церкву, і сповіди дрехрещена від пущення гривів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Let us stand well, let us stand with fear, let us be attentive to offer in peace the holy oblation. Мені смиру жертву хваленню,
The grace of our Lord Jesus Christ and love of God the Father and fellowship of the Holy Spirit be with all of you. Let us lift up our hearts to the Lord. Let us give thanks to the Lord. Переможен пісню співаючи, викличучи, зазиваючи і промовляючи. Свят, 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 Господь Саваоф. Повне небо, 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 Сина Божий, Сина Великий, чубик, не перекличу мою мову, Боже, ти, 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 English. Take, eat, this is my body, which is broken for you, for the forgiveness of sin. Drink of it, all of you, this is my blood of the new covenant, which is poured out for you and for many for the forgiveness of sins. We offer to you yours of your own in behalf of all and for all. Особливо запишу почесту приблагословену славну владичу нашу Богородицю і пресну Діву Марію. Among the first, remember, O Lord, our most holy universal Pontiff Francis, Pope of Rome, our blessed Patriarch Svyatoslav, our God-loving Bishop Peter, our God-loving Bishop Mykola, for the sake of your holy churches, grant that they may live in peace, safety, honor, and health for many years, and rightly impart the word of your truth. І нехай буде милосердя Спаса нашого Ісуса Христа со всіми вами. Всіх тих святих помінуйте, ще і ще ми Господеві помолімся. За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіка любить Бог наш, прийнявши їх у святий і наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякій скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся.
zastupe, spase, pomiluj nas Bože, Tvojeju blagodatju, that this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us ask the Lord for an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies. Let us ask the Lord for the forgiveness and remissions of our sins and offenses. Let us ask the Lord for all that is good and beneficial for our souls and for peace for the world. Let us ask the Lord that we may spend the rest of our lives in peace and repentance. Let us ask the Lord for a Christian end to our lives, one that is painless, unashamed, and peaceful, and for a good defense at the awesome tribunal of Christ. Let us ask the Lord, having asked for unity of the faith and for the fellowship of the Holy Spirit, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Make us worthy, O Master, with confidence and without condemnation, to dare call you the Heavenly God Father and say, Oče náš, Tvoj jsi na nebesách, nechaj se zvané jméno Tvoje, nechaj přijde carstvo Tvoje, nechaj bude voľa Tvoja jak na nebi, tak i na zemlji. Chlieb náš nasušný daj nám sôj. I proste nám provede naši, jak i my prošajmo venovaťa v naši. I nevede nás od pokusu, ale vezvode nás vidloko. O Tvoje je carstvo i sile i slava, Oča i Sene i Svjatoga Duha, neni Bog za čas i na vike vični. Amin. Merci. Bow your heads to the Lord. Благодать Твою щедротами, чоловіку любим і народного сина Твого, з яким Ти благословений з пресвятим блаженнотворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, святеє, святе. Just a piece now. Save from God and receive the fellowship of our Savior Jesus Christ. Віри, Господи, і спирі, що Ти сив Ісу Христос, Син Божого, що Крісні простезики першення, вечора та не без часу. Віри, Господи, і сповідую, що Ти сив Ісу Христос, Син Божого, що прийшов у світ річних і спасти, першення. Вечері Твоєї тайної дресі, не Божий мене прекрасно. По ворогам Твоїм тайни не повів, і поцілунку не дам Тобі, як Юда. Але я розумію, відповідаю. Пом'яни мене, Господи, пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царство. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царство. Нехай не на сутки, не усутки, буде мені причасно святих прийдеш, а на смілення, Боже, милостиві, будь.
благословен ти є ім'я Господнє. Most holy body
blood of our Lord and Savior Jesus Christ. The servant of God, but Mary partakes of the precious and the most holy body and blood of our Lord and Savior Jesus Christ. Спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного. Ми знайшли віру істину, неродині троті поклоняємося, вона поспасла нас. Благословений Бог нас завжди і повсякчас, віки вічні. Ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних, животворящих тканін. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твої. Алілуя, алілуя, алілуя. Stand aright. Having received the divine, holy, immaculate, immortal, heavenly, and life-giving awesome mysteries of Christ, let us rightly give thanks to the Lord. Help and save, have mercy and protect us, O God, by your grace. Having asked that this whole day may be perfect, holy, peaceful, and sinless, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Let us go forth in peace. Let us pray to the Lord. Lord, you bless those who bless you and sanctify those who trust in you. Save your people, Lord, and bless your inheritance. Protect the fullness of your church. Sanctify those who love the beauty of your house and glorify them by divine power. Do not forsake us who hope in you. Grant peace to your world, to your churches, to the priests, to our nation, and to God, to our government, and to all your people, for all good giving and every perfect gift is from above, from you, the Father of light, and we give glory, thanks, and worship to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Amen. Благословен Господь на вас, брати чоловіки, любив завжди не посяг часу, віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсяг часу, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященний владико, благослови. Христос, істинний Бог наш, живими і мертвими володіємо там по чистій матері, святих, славних апостолів і в душі усоб, щоб Божий Ані, щоб відійшла від нас у селі праведних осолит на лоні Рама, покоїти праведне залічит, і нас помилує, як благий і чоловіко любе. Амінь.
будемо мати тепер прощання, підходити до труни і не можна цілувати, а після закінчення прощання, а перше може брати юлоджі, які прощання. Добре, прошу, Михайло. Браття, стане цілувати, даймо помер. Преосвященний Владико, Всечесніші Отці, Отці Дух, Діякони, преподобні сестри, шановні вірні, слава Ісусу Христу! Діди Моравський та Баран виїхали з Тернопільщини в 1902 році разом з батьками, з багатьма українцями, які в тому періоді емігрували, шукаючи кращу долю. В Боснії вони обробляли землю, жили в українському середовищі, заснували свою церкву та українські організації. В такому середовищі народилися Анна Баран та Стефан Моравський. В Гаєві вони виростали та одружилися в 1938 році. Їхнє життя не було відмінне від інших українців, але було зовсім відміни від сучасних часів. Батьки господарювали на землі, а мама помагала і була мамою. Дехто з них мав нагоду ходити бодай кілька років до школи. В Боснії мама вродила шестеро дітей. На жаль, малий Петрусик захворів і помер, не маючи повних 3 роки. Батьки виховували нас при Українській греко-католицькій церкві та вчіпляли в наші серця любов'ю до української мови, культури та звичаю. Передусім вчили нас любити Бога і ближнього. Наші батьки ніколи не висилали нас до церкви. Вони брали нас, як переважно буває, були добрі часи і трудні. Друга світова війна принесла горе, яке мама мусила пережити без тата, який служив у партизанці. Війна принесла світові нову імперію, Югославію та комунізм. Не диво, що українці не прийняли цю диктатуру. І маючи нагоду, мама, тато і 5 дітей, і багато інших українців виїхали у 1952 році до міста Трієст в Італії, до американського переходового табору. Там українці відразу створили свою церковну громаду. У Трієсті ми жили трохи більше, як 3 роки, і в тому часі наша сім'я зросла на 8 з народженням Теклі. Всі мешканці табору робили старання одержати візу до нового притулку. У 1955 році Україна привела нас до Міборну, де наш стрійко Євген з родиною прибули кілька місяців перед нами. В Міборні наша сім'я щасливо продовжувала життя при парафії святих верховних апостолів Петра і Павла та Української громади Вікторії. Тато прийняв працю в кухні та у вільному часі віддав свій час для церкви та громади. А мама родила ще 3 дочок та продовжувала свою роль як головною виховницею. Найстаршу доню Марію мама відпустила до монастиря. Інші діти знайшли своє місце в церкві, сумі, школі, громаді, танцювальних ансамблях та хорах. Наша мама була героїнею у повному змислі того слова. Вона була хрещена в українській греко-католицькій вірі
та була вихована любити Бога цілим серцем, цілою силою та цілою душею, а ближнього як свого самого. По тій дорозі вона виховувала нас, і щоб за всяку ціну з тої дороги не сходити. Вчила нас молитися, і сама молилася до останнього віддиху. Вона жила у світі, але світ нею не керував. Наука Ісуса була понад усе. Мамо, ми сьогодні не плачемо за вашу душу, бо знаємо, де вона знаходиться. Ми плачемо за себе і молимось, щоб Всевишній дав нам ласку любити, ходити тою самою дорогою, якою ви ходили, і ніколи з неї не сходити. Вічна пам'ять, мамо. Our family history changed in 1902 when our grandparents, the Moravskis and the Barans, immigrated from Ukraine to Bosnia, along with many other Ukrainians, in search of a better life. They became farmers. Upon arrival, they quickly established the Eastern Rite Catholic Church and their community association, where they could practice their faith, language, and culture. It was into this community that our mother Anna was born in 1921. In 1938, she married Stefan, and they set about raising a family. It turned out to be a large one, 10 children. Only Peter never made it to Australia. Dying as a child, the war brought misery for all, and our mother had to bear much of it alone as her dad was fighting with the partisans. The end of the war brought more misery in the form of communism, which most Ukrainians detested. In 1952, our seven strong family left Bosnia along with many Ukrainians and headed for Trieste in Italy to the American Displaced People's Camp, searching for a new homeland. We lived there for just over 3 years, during which time our family swelled to 8 with the birth of Teresa. In 1955, having received a permanent residence visa, we arrived in Melbourne. Our uncle Eugene with his family preceded us by several months. Here we were greeted by our Ukrainian Greek Catholic Church and the various Ukrainian community organizations which had sprung up in the late 1940s. It was a godsend to our parents, who could continue to rear their children in the style they cherished. In Melbourne, Mum gave birth to 3 more daughters. They were no longer farmers. Dad became a kitchen hand, and in his spare time was dedicated to the church and the Association of Ukrainians. And Mum followed her God-given vocation to raise her children within the commandment of Jesus, to love God with all your might, with all your heart, and all your strength, and your neighbor as yourself. The eldest daughter, Maria, followed her vocation, joining the Sisters of Servants of Mary Immaculate, a Ukrainian order in Canada. In time, the other children all married and have families of their own. Following in the footsteps of their parents, all found places in the church, community, Ukrainian Youth Association, Ukrainian school, dancing ensembles, and choirs. Her mother was a true heroine. Together with her husband, she instilled into her children a true love of God and community. She lived in the world, but the world did not control her. The teaching of Jesus Christ did. The last words on her lips were prayers. We do not cry for you, Mother, because we know where you are now. Our fears are for ourselves, and we pray to God
that he gives us strength to follow in your footsteps, eternal memory, вечная память. Слава Иисусу Христу. Praise be Jesus Christ. I just have a tiny little story to share to finish off what Michael said so beautifully. When I was a little girl, I was 7 years old, we lived in Zmajevo Bačka, and I started my grade one going to school. And I was always dressed beautifully and cared for. One day, when I finished class, I used to go in the morning with my older brother, Metro. But then for the younger children, we would finish school by 1 o'clock. And I was going through town, and there was a big gathering of people. And of course, I was curious to see what was going on. So I went and I stood in that circle. And there was a gypsy lady with a bear, Medved. And she was taking this bear around and came close to me, and I got really frightened. And the bear grabbed me actually and tore my dress. And I didn't cry because I got so frightened I couldn't even cry. But on the way home, I was worried so much that I had this dress torn. And I was picked up, somebody gave me a ride. When I got home, and Mama looked at me, I looked so frightened, and she said, "What's going on?" And I just pointed to the dress. She quickly tore the dress off, and I was shocked. I thought she'd be really worried about that my dress was torn. But she took the dress off, and of course I was scratched up again, and she dealt with it. And I think this really spells who our mother was. Наша мама нас любила и шанувала и научила як жити. Дякую. Today we gather to pray for and say goodbye to a kind and gentle soul many knew as Baba Anna. I'm Gregory, and I'm the first born grandchild of Anna and Stefan. It is an honour to stand here before you today on behalf of all her grandchildren and I'll tell you a little bit about Baba Anna. Baba Anna was always surrounded by her loving family. She was blessed with 27 grandchildren and 45 great-grandchildren. This is the equivalent of a football, cricket, soccer, and 2 netball teams, and lawn bowls for me. There is no doubt that Baba's love and gentle heart has touched each and every one of us. Even though Baba's journey through life had many hardships, she was always positive and nurtured all of us in a holy, loving, and peaceful way. Baba Anna set us all good examples. She taught us values such as caring for others, and most importantly, she modelled unconditional love. She was always supportive of everything that we chose to do. Baba Anna would always visit us on holidays, attend our celebrations in life, encourage us, offer advice, and always be willing to share in a conversation. This had an enormous impact on all of us, and her warmth was felt by everyone she met. Baba Anna's heart was always open to loving everybody and accepting each person she met. She had a special way of always making you feel so loved and special. One of Baba's favourite words was whaino, meaning nice, beautiful. She loved telling us how whaini we were and how much she adored us. I never heard her say a bad word about anybody. She only saw the positive and had an uncanny ability to make you feel amazing after each encounter with her. Even though we will miss hearing her speak
and will no longer feel her touch. Her beautiful and kind nature remains as an example to all of us, an example of living a true Christian life and living as Jesus would want us to do. From the time that each of us was born, we were all blessed to share in Baba's unique capacity to nurture. Her generous smile will be remembered, and the example that she has shown us all shall be with us forever. We will carry your memory in our hearts and let it guide us until we meet again. Сьогодні ми прощаємо нашу дорогеньку і улюблену бабцю. Прощає вас ціла родина, ваші друзі та знайомі, парафія і громада. Прощаються ваші 27 внуків і 45 правнуків. Дякуємо Всевишньому за дар вашого життя. Життя, яке мало трудні і тяжкі часи, але найважнішим життя, яке було наповненим теплотою, сміхом, радістю та багато незабутніми часами. Ми шануємо вас за все, що ви досягнули у своєму життю. Ви завжди мали час для всіх. Ви приходили на наші родини, наші родинні свята, відвідували, коли були хворі, підтримували у різних заняттях. Дякуємо, що ми мали нагоду поділитися і відсвяткувати церковні і культурні традиції. Дякуємо за всю пораду в дорозі нашого життя. Ваша спокійна усмішка піднесла нас, коли часи були тяжкі. Дякуємо за ті приємні та цікаві розмови. Ви жили під принципом «хочеш, то здобудеш». Дякуємо, що ви завжди доповнювали нас віру до Бога, молитися і бути доброю людиною. Ваші двері завжди були відкриті для всіх. Дорогенька бабцю, спочивайте спокійно. Спомини вас залишаються у наших серцях назавжди. До зустрічі з Богом, вічна пам'ять. To the Queen of our family. I would like to say first thank you for attending the celebration of our great-grandmother, grandmother, mother, mother-in-law, friend of Babcha Anna. The amazing woman that Baba was. One of the most memorable times with Baba was on her birthday when she turned 92. Heaps of the grandkids gathered around in the backyard and sat on the chair and had a beautiful photo. The things that Baba has taught me is an incredible amount. And I'm so thankful for what you have done for me and lots of other people. You weren't always the loudest, but you were heard by the way you carried yourself. For the past 35 years, you have not been able to see your husband, and now God has said it is time for you to see him and reconnect, shine down on our lives and always be in our spirit. When I was at footy training the other day, I could feel your spirit was with me, and you were that small voice in my head telling me to keep going and pushing through. The way you have taught all your kids to be such amazing people has carried out through the whole family, and I would like to say a huge thank you for that. I will always be able to see you shining the light down on us and helping us out. Vishnaya Pamya. This is from Stefan, who's the youngest grandchild, who can't be here right now. Good morning, Your Excellency, Reverend Fathers and Sisters, family and friends. I feel honored today to speak on behalf of the family to celebrate the beauty that Baba brings to the world. Truly the most extraordinary person I have ever met. And although that I am in Turkey, and can't be with you all today in person, having the opportunity to write this eulogy brings me close to you all. She helped inspire me to be the person that I am and to pursue what I am doing. Baba was full of unconditional love, faith, grace, and with a cheeky humor, just being in her presence would make you lighter.
Sitting alongside her in her living room and holding her hand over the years really is one of my happiest memories. Baba made this seemingly ordinary interaction extraordinary because she lived each moment with love. I remember her staring at my hands, joking about how young I am, and then me doing the same with her. She would say, "I love you. You are beautiful." And gently kiss me on the forehead. I didn't realize at the time how important those words are or how those kisses would stay with me forever. But let's be frank. These moments on the couch were also outrageously funny and fun. And I know you all have similar stories. Her singing, her commentary on whatever was on TV, her not-so-subtle insistence for me to marry my cousin, Justena, because she was a nice girl. We've all been matched up with one or more of our cousins, that's for sure. Also, she wouldn't hesitate to remind me, and I know the male cousins heard the same, of how I should shave because I was wasting my youth and ruining my skin by having a beard. Baba would laugh and gently slap me across the arm to show that this was more than a joke, but a reminder of something I should do, immediately if possible. Stefane proshu. Yetone yubyo. I love these moments. You know what, Stefan, thanks, because sorry, Baba. But I love these moments, the joy, the laughter, and often think about it. And in those moments, sitting with her and basking in her beauty and joy, my eyes would often wander around the room, an ever-growing collection of photos of children, grandchildren, and great-grandchildren, each held a special space in that room and ultimately with her. We can see here today in the cathedral the great family which has been created, and know those who can't be here who are either overseas or who have passed. Like Kretsch said, 10 children, 27 grandchildren, and 44 great-grandchildren, plus the countless other lives she made part of the family. Baba loved us all deeply, a love that provided a place of rest for us all. And sitting in that room, we also know that alongside these photos are icons and images of Christ, testament to her faith which her love came. Anyone would say that the most important thing in Baba's life was her faith. Her faith was an example for me, and I know that this seed was placed in each of us as we reflect on our relationship with one another and to guide us through our lives. While these are some of the great memories I have of Baba, as I aged and spoke to her, I learned of the extraordinary life that she held. The completeness and love that Baba had came from a life of challenges, but grounded in a persistent faith in God. As James said to the early Christians, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that testing of your faith produces perseverance. And let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything." Baba's life was a testament to these words. The Baba I love is full of pure joy as she had persevered through extraordinary challenges, war, the loss of loved ones, displaced from her home, and the challenges of starting again in a new world. She grew from these challenges, reflecting and persevering. Her faith was her liberation, and defined in her in an awesome and complete image, lacking nothing. Baba is truly magnanimous, forever a spirit that stands as a beacon for us to look to, a legacy that challenges us to live a life of faith and love. Baba, your life, love, and faith continue to charge me and us to live as you did, to be radically kind and to embrace the mystery of our faith. Thank you for how you lived your life, and for the extraordinary example you have given us. Baba, the depth of your love for you, the depth of my love for you is endless, as is your love for us. You always have been and always will be with us, and I love you more than I could ever express. And as the gates of heaven open wide to welcome its newest angel, Judo and all the rest of the family are standing there with open arms, waiting for their reunion, dancing together in a field of flowers, in eternal peace and happiness with God.
на останнє прощання цілування. Людина перша підходить до труни, ті всі присутні підходять і вклоняються перед Христом, повертаєтеся до своїх місць. Прийдіть, браття, останні цілування, даймо попелі. Дякуючи Богові, вона повідійшла від рідні своєї і до гробу спішить. Вже не журиться про суєту світу і многострадальне тіло. Те нині і дня, і другі ось ми розлучаємо, щоб її упокоїти, Господеві помолімся. Скажи нам нині, сестро, куди йдеш від нас мовчки без слова? Вернися, плач батька й матері, поті і друзів заспокій. Глянь на їх плач і сльози, що течуть за тобою. Де ж мені рідня і друзі? Ось бо істину суєта все любе. Я до Господа Бога судді мого йду, щоб станути на судищі і дати відповідь діла. Отож вас благаю, моліться за мене, щоб спас милостивий був для мене в день судний. Ось бо розлучаємося, бо істину суєта все людське. Коли душу від тіла має схопити страшні ангели, вона забуває всіх рідних і знайомих, і шуриться, як стати на майбутніх судищах. Про розрішення її від суєта і многострадального тіла. Тоді, благаючи сім'ю, всі молімся, щоб Господь просив, щоб вона вчинила. Яке життя наше, бо істину цвіт і тих, і роса ранішня. Отож прийдіть і побачимо на гробах ясно, де тілесна краса, де молодість, де очі, де витілесні. Все зів'яло, як трава, все минулося. Прийдіть до Христа і припадіть до сльозами. Яка розлука обрала,
життя, і який плач, і яке ридання в теперішню хвилину. Тож прийдіть і цілуйте того, що мало, що було з нами, бо передається гробові. А мене накривається, почему вселяється, з мертвими погребається, від усіх рідних і друзів нині розлучається, щоб і упокоїти Господеві хвалі. Христос посеред нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу Господи. Боже, чи мене лежачо без власних, без дихання. Заплачте по мені, браття і друзі, рідні і знайомі, бо вчорашнього дня розмовляла я з вами, та несподівано найшла на мене страшна година смертна. Прийдіть же всі, що любите мене, і цілуйте мене останнім цілуванням, бо вже більше з вами я не буду ходити і розмовляти, бо до суді предстояв відходу, де немає сприяння, бо рабі владика разом предстоять. Цар і воїн багатий, і боги рівні в достоїнстві, бо кожен свої вчинки прославить, постидається. Прошу ж усіх благаю, моліться без перестану за мене Христу Богові, щоб за гріхи мої я була зведена на місце Богові, але щоб селив мене там, де є світло життя. Христос посеред нас. Господи, царство, чай, сина і свого духа, і всяк час, віке, вічні. Амінь. Умилуй нас, Боже, з великій милості своєї, мови на свій безсухай, помилуй. Господи, помилуй. Добро день, мой добрый день.
Бо Ти воскресіння життя і покій, усопшеби Божий, а не Христе Боже наш, і Тобі славу славим, призначаємо Твоїм Отцем, Пресвятим, Животворним Твоїм Духом, нині повсяк час і навіки вічні. Премудріш. Щоби дитиня Богослава породила, того, що Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященний владико, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, існий Бог наш, потім причистив всієї матері, святих славних Софених апостолів, преподобних монастирів отців наших, і душу особливо Божої Ани, що відійшла від нас у селі Вілонія, Авраама, упокої та праведних, і нас помили, і спаси нас, як благий, і чоловіко любе. Амінь. Вічний покій, порай Господи, панайма служі Твої, ані чини її вічною пам'ять. Вічною and Savior Jesus Christ, who has given us his divine authority and his to his holy disciples and apostles to bind and loose the sins of the fallen, and from whom we in turn have received the obligation to do likewise, forgive you, spiritual child Anna, whatever you have committed in your life, deliberately or through human frailty, now and forever and ever. І вставляється. Родина просила, щоб всі приїхали на поминки до народного дому в Есендоні. After the funeral service, the family is asking or inviting everyone to come to the Essendon Hall in Russell Street.
Святий, безсмертний.